12 медалей, 5 з яких золоті, здобули українські паралімпійці на чемпіонаті Європи в приміщенні у Празі. Наша команда в Чехії була чи не найменша, всього 10 спортсменів, але видала неймовірний результат. Зустрічати спортсменів у Києві вже будуть власним транспортом. Паралімпійський комітет нарешті отримав власний мікроавтобус. Він спеціально переобладнаний для людей з інвалідністю. Досі нашим спортсменам доводилося їхати в аеропорт чи на вокзал непристосованим транспортом. Автобус українським паралімпійцям подарували меценати, кажуть, важливо пам'ятати про спортсменів не лише після Паралімпіади, а й щодня. Люди, які мають проблеми з інвалідністю, люди мають певні обмеження в пересуванні. Цей автобус забезпечений пандусом, щоб можна було заїхати. Група компанії ТІС згодилась нам допомогти і вирішити питання забезпечення наших команд по приїзду оцим мікроавтобусом.